осінньо-зимовий період, то спад у продажах. І взагалі ця галузь, яка використовує нашу продукцію, будівельна, вона в занепаді, нового будівництва дуже мало, і відповідно тих ремонтів так само зменшилося до такої межі критичної. Ну, але вдалося збалансувати для тої чисельності, яка в нас залишилася, тих 38 чоловік при неповній зайнятості. Ми так в основному працюємо 4 дні на тиждень. Ну і залежно від того, як план, то останній тиждень місяця працюють ті, хто від виробітку, то якщо вже той план, який доведений, зроблений, то вже не виходить. В кінці 70-х, початок 80-х років минулого століття, тоді було понад 800 працюючих на підприємстві, в 3 зміни то все працювало круглодобово і перероблялося десь більше як 3 тисячі тонн полімерів на рік. В кожного місяця десь до 20 тисяч тих змивних бачків ми виробляли, десь біля 300 тисяч сифонів різних. Таких підприємств, спеціалізованих на весь той Союз колишній, було тільки 3, і вся продукція була розподілялася за нарядами, навіть був дефіцит, без наряду не можна було нічого відпускати. В якійсь мірі то може й об'єктивний процес, що чисельність мала зменшитися, бо такого ринку вже однозначно не могло бути, бо він змінювався, ну, різні країни, і додається, що і технології йдуть вперед, продуктивність стає більша, відкритий ринок став у тих, ну, всіх країнах, які утворилися з того Союзу. Ну, а відкритий ринок, то доступ виробників, які мають більшу продуктивність, сучасніше обладнання, дешевшу ціну. Ну, додалися і наші особливості, що багато продукції завозилося контрабандою. Всі ті, хто працював у легальній економіці, сплачував податки, автоматично попадали у менш вигідне становище. І всі ті фактори й привели до того, що поступово чисельність зменшувалася, люди знаходили собі інші можливості заробляти, хтось ставав на власний бізнес. Чому не приходять інвестиції і не розвивається? Ну, на то, як на мене, то основна причина – це вина всіх тих урядів, які дотепер у нас були, які і зараз продовжують, їх не цікавить, як буде розвиватися вітчизняне виробництво. Вони вважають, що ринок і ринкові відносини все поставлять на свої місця, хай помирає то, що немає перспектив, а натомість народиться щось нове. А функцію уряду бачать лише в тому, щоб знайти джерела, які можна оподатковувати і забирати. От заробляють на чомусь люди, от то ми й будемо оподатковувати. Завозять автомобілі, роблять за кордоном, і то попробуємо. Десь там в айтішників щось добре виходить. Ну, то тепер думають, як би їх там митницю поставити в інтернеті. Наша ситуація знову погана, ще супер погана тим, що
уряди абсолютно тільки обслуговують олігархів, обслуговують власників так швидко приватизованих обленерго і цих газових компаній, встановлюючи наш тариф на електроенергію в промисловості вищий за тариф у чехах і в мадярах. Тепер, при цьому курсі, що так сильно впала гривня, може знову там, але так знаю, що останню, що розказували ті, хто в чехах робив, що десь біля 2 гривні 10 копійок на наші гроші кіловат-година у промисловості, а в нас 2,50. 2,50, і кажуть, що там їхні апетити на тому не закінчуються. Вони незадоволені тим, що у валюті то вже не є стільки, як вони привикли. І вони стверджують, що і далі треба піднімати. Ну як то може, хто прийде сюди працювати в таку країну, де вища європейської ціна на електроенергію, і треба стільки ще вкласти, щоб замінити обладнання, привести то все до порядку і ще мати мороку з продажами, тому що чим далі так господарюють, то тим знищують внутрішній ринок. Нема кому купляти ту продукцію, яку навіть теоретично можна собі, ми виробимо. А ці, хто потенційно міг би прийти з інвестиціями сюди, в Україну, вони ж не хочуть вивозити все до себе і в себе продавати. Ну, та давальницька схема, вона лише там працює, де велика кількість ручної праці, там вона ще працює, бо виходить дешевше і так працює. Робоча сила дешевша. А щоб прийшов такий, який буде кінцеву продукцію якусь виробляти, то він чекає, що 40-мільйонна країна має мати внутрішній ринок. Його знищують. То найбільше багатство, яке є в будь-якій країні. А пильнувати за тим, щоб він зберігався і щоб більшість товарів вироблялося всередині країни, має уряд, а він не пильнує. Таке враження, що та де їм ще далеко, ще витримають і ще далі давай то все. А основна наша проблема у тому, що робиться з валютою. З національною валютою і з банківською системою в цілому. То робиться тихо, нишком, так навіть приглажуючи, щоб не треба там, вилізло щось там, покричали трохи, що там у нас російських банків хмара і Гонтарєва їх всіх обслуговує і просуває. А то, що мільярди, десятки мільярдів, деколи навіть більше гривень тратиться на рефінансування банків, і то все зникає, невідомо куди. А потім кажуть, коли у нас там у 3 рази гривня впала, чому впала? Так війна, а що ж ви хочете? Війна. А то, якщо чесно розбиратися, той фактор є, він є. Може, та війна комусь і вигідна в цьому плані? Ну, і то так, і той фактор. Так, вони ж на тому, що наше громадянське суспільство таке слабе, воно не реагує на те, що його дурять. Йому 10 мільярдів гривень, кажуть, вкрали тільки на тарифах на електроенергію з тим Роттердамом Плюс, який реально той комісар Вовк же ж каже, що він є там у тарифі. Вони ж тариф не зменшували. Після того, як наприклад, Носалик заявляє, що ми ж не завозили, ми з Роттердаму нічого не завозили. Та, ви завозили до 1700 гривень з усіма тими, що там реально воно, може, половину з того лише коштувало. Але тариф на електроенергію ви ж не змінили. А де ділося? А то порахували, що то десь біля 10 мільярдів гривень лише за 16-й рік, і осіло то в компаніях Ахметова, там осіло, і в тих в основному. Якщо так робити, того не витримає
навіть сильніша набагато економіка не витримає таких ударів. Бо основна наша біда у тому, у триразовому падінні гривні. Воно потягло за собою, що товари, ми ж споживаємо в основному не свої товари. Споживчий ринок дуже мала частинка там українського виробництва. Ну, продукти якісь там, а з промислових товарів дуже, ну, мізер такий, що то і аналізів таких не дуже проводять, і їх не афішують, і всяко то прикривають. А в такій ситуації що виходить? Впало? Ну, де ж ти його візьмеш? А куди ти дінешся? Треба тобі там миючі засоби, багато всяких других речей. Все одно люди за то платять. І платять світову ціну, маючи найнижчі в Європі зарплати. Я думаю, що боротися з цією старою системою, от, так як ми досі, бо ну, ми там суспільство робило революції, жертвами, все. Але система від того не щезла. І вона настільки вже пристосувалася до того, до такого суспільства. Робіть собі революцію, ми виліземо на бульдозер, скажемо потрібні слова, і все у нас вийде. І куля в лоб буде, і все. Так. Потім, коли тепер розбиратися, то виходить, ну, з чиєї волі там є комісаром той Вовк або Гонтарєва є в Національному банку. Ну, з волі президента. Ну, він же ж тримає в руках ту систему, але знов так по-нашому тримає. Ну, формально виходить, ну, а я, то ж незалежна комісія, я тут до чого? І так само Національний банк, десь там навіть ота рада є, яку там, не знаю, як вона зараз не функціонує, наглядова рада Національного банку. І такі свинства робляться, користуючись тим. Суспільство то все промикає. Ну, і так я дійшов до того, що ну, не можна їх побороти, їх не треба боротися з ними, бо не поборете і так, а треба створювати щось нове. Нове, я думаю, що то буде не індустріальне суспільство, а буде постіндустріальне суспільство, яке воно вже і так, і в світовій економіці вже видно, що і фінансова система світова, вона не витримує жодної критики, вона недієздатна.